таку картину спостерігають мешканці і гості центральної частини міста останні два тижні. Вранці і ввечері зграя пташок кружляє над площею Перемоги і утворює різноманітні фігури у повітрі. До того ж, пернаті облюбували одну з ялинок на площі. Науковці називають це явище мурмурацією, але 100% ідентифікувати, що це за пташки, лише по відео не можуть. Це можуть бути навіть зграї шпаків. Також як варіант, це може бути зграя того ж такої пташки, як чикатень, російською мовою дрозд-рябіннік. Поводяться пернаті серед зими таким чином, тому що шукають місце годівлі. Адже звикли до більш теплих зим і перестали відлітати на південь. А цьогорічна зима внесла свої корективи. Якщо ця популяція вже звикла нікуди не відкочовувати, то вполне можливо, що ті місця, де вони традиційно харчувалися, просто були завалені сніговою масою, і вони зібралися в таку величезну зграю, щоб разом легше шукати якісь дійсно точки, так би мовити, прогодування. Також науковець зазначає, що можемо громадою зробити для пташок взимку, так це посильно підгодовувати їх. Олександра Демиденко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.